місцева самоврядування, саме Білої Церкві, що вони половину додали фінансування на облаштування і проєктну кошторисної роботи. І сьогодні ви саме в цій школі маєте змогу тренуватися, вдосконалювати техніку з різних видів спорту саме на мультифункціональному майданчику. І від обласної влади хотів би ще передати комплект 20 м'ячів, це 7 волейбольних, 7 футбольних і 6 баскетбольних саме для школи, тримайте. Це вже не перший майданчик, який відкрито на території міста. І спасибі всім, дійсно, хто допомагає, хто підтримує, хто піклується про наших дітей. І я вірю в те, що дійсно здорові нації, здоровий дух. Із 30 шкіл, які базуються саме в Білій Церкві, залишилися лише 4 школи, які не мають власних осучаснених спортивних полів. Чи це футбольні, чи це мультиспортивних, як сьогодні ми бачимо. Але саме головне, за останні 5 років дійсно ми взяли курс на здорову націю, на здорову дитину. Хотілося б побажати, щоб цей спортивний майданчик ніколи не простоював, щоб тут завжди біля воріт стояла черга, щоб тут не було відбою від бажаючих займатися.